Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Риболовля на льоду. Як рибалити взимку безпечно? Сьогодні будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати у нашому прес-центрі. Начальник сектору зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Дар'я Гречищева та начальник сектору техногенної безпеки Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Артем Черков. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, яка взагалі статистика нещасних випадків під час зимової риболовлі? На даний час ми маємо в цьому році позитивну статистику, так мовити, ще не одного випадку не було. Але, на жаль, у грудні 2020 року у нас було 5 випадків загибелі людей. Це переважно особи старшого віку, які під час риболовлі, такої 4 на льду вже, а одна особа при час риболовлі з човна загинула. Як взагалі, от якщо говорити там про тенденцію, з кожним роком люди стають більш обережними? Ні, немає. Не, попри всі заходи, попри всі попереджувальні міроприємства, люди нехтують правилами і займаються небезпечним. Які найпоширеніші, до речі, причини трагедій та помилки рибалок можна виокремити? Ну, якщо брати наш досвід служби порятунку, по-перше, це елементарне порушення правил безпеки. Тобто завжди вражає, що люди, коли ще плюсова або нульова температура, або невеличкий мороз, вони виходять на кригу, яка ще не сформована. І бажання це добути там одну-дві рибини, воно багатьом починає коштувати життям. Ну, по-друге, це вживання також алкогольних напоїв, бо коли ми проводимо профілактичну роботу, то такі найбільш улюблені місця риболовлі, і там завжди багато пустих пляшок з-під алкогольних напоїв. Ну, тобто люди вживають алкоголь, і це, звісно, воно призводить до того, що пильність реакції вона знижується, і якщо, наприклад, станеться якась трагічна подія, людина провалиться під кригу, це буде сприяти тому, що вона швидше замерзне. Це міф, що навпаки, що алкогольні напої вони дозволяють зігрітися. Насправді вони сприяють тому, що серцево-судинна система людини починає працювати гірше, і людина більш склонна до того, щоб отримати гіпотермію. Скажіть, будь ласка, от якщо зараз нас, сподіваюсь, дивляться глядачі, який інструктаж можна от провести з безпечної поведінки на льоду, тому що дійсно багато хто нехтує цими правилами? Ну, по-перше, необхідно дочекатися, якщо ви все ж прийняли таке рішення, вийти на кригу, займатися зимовою риболовлею і ви не цінуєте, скажімо так, своє життя, то, по-перше, треба готуватися до цього. Треба спеціальний одяг, який, якщо ви провалитесь, він не буде тягнути вас на глибину. У вас повинні бути спорядження, тобто мотузка, яку ви можете використати, або будь-хто з товаришів, за яку вас можуть витягнути. Це мінімум 15-20 метрів, прив'язана бажано до чогось, щоб в разі надзвичайної ситуації була опора, за яку можна тягнути. Це повинні бути у вас обладнання, яке ви з собою берете, наприклад, дошка або якась палка, якою ви можете перевіряти міцність криги. Ну, по-друге, вам варто дочекатися морозів, і щоб товщина криги була не менше 7 см, це рекомендується для однієї людини, якщо це група людей, до 15-20 см. І, наприклад, що там ковзанка, або у нас багато рибаків намагаються зробити лунки одна поруч з іншою, що це також небезпечно. Можна не менше, ніж 5 метрів одна від одної лунки повинні бути. А виходять на фарватер, там, де лід найтонший, сидять групами, вживають алкогольні напої. І коли ми намагаємося закликати, що не виходьте, не робіть так, зазвичай ніхто слухають, кажуть, дякую, ну ми тут 20 років рибалили, і будемо так робити. Тому перша порада – подумайте, чи варто це робити. Якщо ви вже визначили, що робити, то підготуйтесь професійно до цього. Ви вже сказали про безпечність льоду, коли крига вважається безпечною. Яким чином треба пересуватися на льоду? Можливо, є якісь теж рекомендації?
Ну, по льоду треба просуватися, наприклад, знати, якщо є в цих місцях якісь промоїни, або, наприклад, як в Дніпрі виходять стічні води там, в річку. Це треба враховувати, бо там може бути крига найтоньша і вона небезпечна. Там, де є камиші, це там якась рослинність росте. Пересуватись невеликими групами обережно, якщо, наприклад, ви не впевнені, або ви почули під собою, що крига починає хрустіти і ламатися, то рекомендують навіть лягти на неї і тими ж самими слідами повернутися з того місця, де ви знаєте, де ви проходили, де вона безпечна. Скажіть, будь ласка, як же все-таки діяти, якщо ми вже провалилися під лід, який план, яку першу допомогу можна надати, якщо ми там одні або з кимось? Ну, перше, дуже би хочу звернутися до глядачів і нагадати, що необхідно знати номер служби порятунку. Якщо ви стали свідком, що людина провалилася під кригу, треба одразу телефонувати на номер 101 і до медиків на номер 103. Для того, щоб вибратися з ополонки, треба збільшити свою площу опори, скажімо так. Тобто розкинути широко руки, намагатися своїм корпусом лягти або вперед, або назад на розкинутих руках на цю лунку. І поступово намагатися, роблячи такі рухи, виповзти з цієї ополонки. Якщо хтось став свідком і у вас є мотузка, про яку ми вже казали, наприклад, якась дошка або там лижі, ви можете все це, бо там довга палиця. Ви можете допомогти людині, тільки до людини треба наближатися лежачи на кризі і небезпечно підповзати до країв самої цієї ополонки, бо там лід може хруснути і людина може в паніці почати його ще більше ламати. Ну, для самої людини тут бажано не панікувати і вспомнити, пригадати усі ці поради з безпеки для того, щоб намагатися врятувати. Коли ви вже витягли людину, то для того, щоб запобігти переохолодженню, необхідно зігріти, ну це не алкогольні напої, вже так уже казали, а теплими напоями, зняти мокрий одяг. Не бажано, якщо людина довго була в крижаній воді, не можна розтирати для того, особливо долоні або ноги, бо там дрібні капіляри знаходяться. Якщо ви почнете розтирати снігом, то можете порушити кровообіг в кінцівках. Треба зігріти сухим теплом. В приміщенні, якщо є якась можливість, або в машину переодягти в сухе і зігріти. Ну і бажано, щоб все ж таки, якщо приїде швидка, передати людину для того, щоб її обслідували, бо можуть бути якісь супутні хвороби, пов'язані з серцево-судинною або там з іншими системами, і холод, переохолодження може спровокувати. Бо бувають такі випадки, витягли, наче людина каже, все добре на адреналіні, вона приїжджає додому, а потім у неї зупиняється серце. Про це також варто пам'ятати тим, хто намагається надати допомогу. Ну і самому рибалці, який потрапив в таку халепу. Ну, до речі, ви говорите, що одразу треба викликати, це зрозуміло, служби підтримки, які зможуть приїхати і допомогти. А які, можливо, є такі найпоширеніші місця рибалок у нашій області і як швидко туди можуть приїхати от саме допомога? Ну, я, може, розповім, і Артем ще доповнить. У нас в першу чергу виходять рибалити там, де водойми не такі глибокі. Наприклад, на Дніпрі крига вона формується досить пізно, а в таких заводях, наприклад, там на річці Самара, от багато хто. У нас в Дніпрі це на житловому масиві. На Червоному камні Побєда, там дуже багато закриті кокоси, да, там немає такої швидкої течії, і там досить швидко крига становиться. І там рибні місця, сам знаю. Це безпечні місця? Чи... Безпечні при товщині льоду. Тобто це залежить саме це від залежить від погоди, від наростання температури. Говорячи знову ж таки про безпечність, дуже багато людей, там, якщо це татусі рибалять, вони беруть з собою своїх дітей, аби привчити їх до, можливо, такого свого хобі. Як діяти у випадку, якщо з вами дитина? Ну, це може не лише бути риболовля, це завжди можуть бути прогулянки, катання на ковзанах на відкритих ділянках. По-перше, ми закликаємо проводити у батьків зараз в школи, в навчальні заклади, не настільки актуально, але в зв'язку з карантином діти більше знаходяться без нагляду, знаходяться самі. Також рідше, ну,
відвідують навчальні заклади, вони віддані в своє розпорядження. Ми закликаємо батьків спілкуватись про дітей, спонукати їх більше контролювати їхнє місце знаходження. Заборонено принаймні взагалі знаходження дітей без нагляду дорослих на льоду, на відкритій місцевості. При групових виходах на кригу та ті ж самі заходи, бажано дітей як мінімум жилети якісь надягнути. І також відстань має бути між людьми 5-10 метрів, щоб вони по стежкою однією не йшли, один за одним. І хто має гарний опит, дітям також розказувати колір льоду, товщину льоду, що не можна перевіряти товщину льоду ногою, п'яткою стукати, а для цього необхідно палицею в одне місце стукати, не під ноги собі, а також, щоб зрозуміти, виявити, яка крига, принаймні. А є, можливо, знову ж таки, якісь от випадки, які сталися за грудень минулого вже року чи за січень цього року, пов'язані саме з дітьми та кригою? На щастя, не було. До нас не звертались, ми допомогу не надавали в таких випадках. Ми, знову ж таки, вже згадували за устаткування. Якщо проговорити додаткове устаткування для забезпечення безпеки на рибалці, яким воно має бути і що це має бути? Це має бути мотузка з на одній стороні петля, на іншій стороні бажано груз, і це для самодопомоги, також для допомоги іншим особам. Тут працює принцип «це не для себе, це для допомоги іншій особі». Також необхідно мати з собою палицю, гілку велику, щоб збільшити якщо сам провалився, збільшити площу опори, щоб була змога надати собі допомогу або надати допомогу собі ближній. А також є спеціальне приладдя, там ножі різного типу для льоду, щоб можна було, ти руками за плаский лід, ти не зачепишся, щоб можна було встромити і витягнутися силою рук з нього. Під час прес-конференції ви неодноразово сказали про інформованість населення, про те, що треба розповідати і дітям, і самим знати, бути підготовленим до зимової або риболовлі, або прогулянки. Якщо підсумувати прес-конференцію, у нас зараз є можливість звернутися до глядачів і ще раз їх проінформувати, от головні такі основні правила, тезисно, що потрібно знати під час зимової риболовлі, під час зимових прогулянок та безпосередньо, скажімо так, контакту з кригою. По-перше, хочемо сказати, що якою б не була міцною крига, це завжди стихія і бажано не ризикувати своїм життям. Ми закликаємо для того, щоб відпочивали люди безпечно. І хочу звернутися до дорослих, до батьків. Не показуйте своїм прикладом негативний приклад для дітей. Якщо ви ходите з дітьми на тонку кригу, то, звісно, коли дитина вона буде без вашого супроводу, вона може повторити з друзями те ж саме. Це може закінчитися трагедією. І для нас це статистика, а для вас це життя. Тому відпочивайте з розумом і безпечно. Якого, пане Артем, можливо, є що додати? Так, я б добавив би, що необхідно повідомляти знайомих чи родичів, коли ви ходите на рибалку, щоб люди знали, де ви. І, принаймні, заборонено відвідування вночі наодинці. Є такі ж. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про риболовлю на льоду, зимову риболовлю, як рибалити безпечно. Відповідали на всі наші запитання наші спікери, начальник сектору зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Дар'я Гречищева та начальник сектору техногенної безпеки Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Артем Черков. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Сподіваюсь, ви почули усю необхідну інформацію, зробили висновки і будете обережніше та обережніше ставитися до власного життя. А з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!